Сьогодні у випуску. В Любашівському районі виявлено випадки зараження питної води. В міжрайонному відділі лабораторних досліджень попереджають про необхідність проведення відповідних досліджень. Палаючі поля, незважаючи на заборону та пожежонебезпечний період, в районі палять стерню. В Любашівці нагородили ще одну золоту медалістку, яка повернулася із Сполучених Штатів Америки, де цілий рік навчалась. Танцювальний колектив «Sunrise» повернувся з черговою перемогою. Тепер вже із міжнародного конкурсу. Далі детальніше. Управління Держспоживслужби в Любашівському районі повідомляє, що в районі на даний період склалась нестійка епідситуація щодо захворювання на гострі кишкові інфекції в зв'язку з погіршенням якості води. Спеціалістами міжрайонного відділу лабораторних досліджень було проведено лабораторні дослідження питної води в деяких сільських радах і було виявлено зараження питної води кишковою паличкою. Спеціалісти лабораторного відділу санітарно-епідеміологічної служби розповіли, що воду відбирали в 10 місцях, із них в 6 виявлено невідповідність санітарним нормам. Відібрали воду, привезли в лабораторію, написали фахівці направлення, фіксують запись в журналі, сіють на середи, і через 4 дні получається результат, і потім ми вже оперативно реагуємо, направляємо по електронній пошті головам сільських рад для вживання необхідних заходів. Не відповідає санітарним нормам вода в Боківській сільській раді, це Покровська, Агафіївська, Новокарбівська. Було виявлено зараження питної води в навчальних закладах району – це Боківська та Агафіївська школи, вода в амбулаторії в селі Троїцьке та центральні водопроводи в селі Троїцьке, Петрівка та Новокарбівка. Всім головам сільських рад направлені листи з попередженнями та рекомендаціями щодо проведення знезараження води. Ми направили листи, де вода не відповідає вимогам норм, відповідних норм та гостів, щоб голови сільських рад заключали договори, проводили знезараження, слідкували за санітарними зонами, благоустроєм санітарних зон, з тим, щоб не допустити спалахів інфекційних захворювань. Взагалі спеціалісти відзначають, що вода з арсвердловини є набагато якіснішою, ніж вода із криниць. Та, на жаль, лише 15% населення району отримують артезіанську воду. Ми бажали, щоб таку воду всі 100% споживало населення і в Балтському, і в Любашівському, і в Савранському районі. Це вода якісна. А вода із шахтних колодязів, вона нормірується, вона не відповідає тим вимогам, які стоять, вимогам на сьогоднішній день. Вона більш підвержена забрудненню. З метою профілактики спеціалісти радять людям проводити знезараження води у своїх криницях. Адже всі хімічні відходи під час дощу потрапляють у питну воду, цим самим наносячи шкоду нашому організму, а інколи спричиняють різні захворювання. В літній період також проводиться дослідження і води в ставках, зокрема дослідження на холеру та лептоспіроз. У нас неблагополучна тут територія по лептоспірозу. Лептоспіроз – це де може бути травма, садінка, ранка і прочее, людина купається, а переносчики – мишевидної гризуни, миші, криси і так далі. У нас були випадки, коли люди заболівали, і там поражаються і почки, і паренхематозні органи, направляли в Одесу, аналіз підтверджувалися, тут лікували, якщо необхідно, направляли в Одесу в лікарню. Аби запобігти захворюванню населення на лептоспіроз, потрібно також проводити знезараження води. Та найголовніше, як радять спеціалісти, це бути обачними та турбуватися про своє здоров'я. Проводити знезараження води у своїх криницях та водопроводах, а також не купатися у ставках, де вода сумнівної якості. Цього тижня автотраса Одеса-Київ в районі Любашівки опинилася в димовій завісі. Два поля господарства «Агрорит» палали вогнем. Як виявилось, невідомі підпалили стерню, і через декілька хвилин вогонь охопив все поле. Не дивлячись на численні попередження у всіх засобах масової інформації про пожежонебезпечний період, все ж знайшлися бажаючі погратися з вогнем. На щастя, врожай на цих полях вже зібрали. Працівники «Агроритму» вчасно зреагували та вжили всіх заходів, щоб вогонь не перекинувся на лісосмуги.
Декілька годин вогонь горів на полях, та, на щастя, вдалося запобігти його розповсюдженню. Управління агропромислового розвитку ще раз нагадують, спалювання сухої рослинності та післяжнивних решток веде до забруднення повітря продуктами горіння, вигоранням прилеглих територій, загорання ще не зібраного врожаю і навіть до людських жертв. Разом із стернею вогонь знищує безцінну біосферу полів, яка могла б суттєво підвищити врожайність у наступні роки, а на їх місце приходять патогенні мікроорганізми та бур'яни. Будьте обачними і цим самим бережете себе і оточуючих від небажаних наслідків. В Любашівці нагородили золотою медаллю ще одну випускницю школи-гімназії, яка нещодавно повернулась із Сполучених Штатів Америки, де навчалася цілий рік. Валерія Герасютенко минулого року перемогла в конкурсі по обміну старшокласників «Флекс» і в 11 класі навчалась в Сполучених Штатах Америки. Повернувшись додому, успішно здала зовнішнє незалежне оцінювання і отримала золоту медаль за високі досягнення в навчанні. Золота медаль – це результат роботи 11 років. Тому це означає, що ви жодного разу не схибили, жодного разу не дали слабину і довели до кінця, і отримаєте омріяну бажану медаль. А я вам бажаю, що ви ще отримали гарну і щасливу долю, і Україна перестала бути країною випускників, а стала країною близьких, хороших професіоналів. Я маю за честь одягнути таку медаль. Завжди пам'ятай про Любашів. І матеріальна допомога це до все з цього спустя, що ти знав. Я хочу також привітати нашу медалістку від імені Івана Нашого сина, побажати їй саме головне здоров'я, успіхів в житті. Я також хочу від імені оберегти вашої допомоги за сумління і успіхи на чині. Під час спілкування дівчина розповіла, що з молодших класів захоплювалась вивченням іноземних мов. І потрапити до Сполучених Штатів Америки – це була її давня мрія. З самого дитинства я мріяла багато подорожувати, і коли в класі 7-му я почула про цей конкурс, він називався «Флекс», я почула про нього в школі. Я ходила на додаткові, займалася в школі і поклала собі за мету виграти цей конкурс. Коли я поїхала перший раз в 9-му класі, то я пройшла всі 3 тури, але далі я не пройшла. Потім я поїхала ще раз і з допомогою своїх знань, батьків і вчителів я все-таки виграла і поїхала на рік до Америки. Вчилася я, коли була там в 11-му класі. Валерія розповідає, що навчання за кордоном було не таким вже й легким, адже доводилось не лише навчатися в школі за програмою Сполучених Штатів Америки, а й самостійно опрацьовувати навчальний матеріал нашої школи та виконувати контрольні завдання. Коли я була там в Америці, я займалася в школі, після школи я ходила з друзями, а ввечері я сідала і вчила ЗНО, готувалася до предметів з школи, здавала контрольні роботи, відсилала нашим вчителям, і вони їх перевіряли і клали мені оцінки. Найбільшу допомогу та підтримку надавали, звичайно, батьки, яким, звісно, було важко та навіть страшно відпускати дитину далеко за океан. Але все ж зважилися на цей крок. Вони мені телефонували, давали мені завжди поради, тому що не завжди було легко, але все рівно вони мене підтримували і хотіли, щоб я все-таки залишилась до кінця, допомагали мені школою завжди, з моїми контрольними. Ну і хотіли, щоб я довчилася в Америці. Ми щиро дякуємо колективу Любашівської гімназії і директору Коломіченка Дмитровича за те, що вони допомогли нашій дитині дистанційно теж пройти програму 11 класу. Це підтвердило їх високий професіоналізм, і дитина завдяки їм змогла здати тести і в подальшому, я думаю, удачно поступить згідно того, що вона хоче яку професію отримати. А директор навчального закладу відзначив, що Валерія є гідним продовжувачем славної сімейної традиції, адже її рідні також у свій час отримували медалі за відмінне навчання. Вона є продовженням своїх батьків у справі навчання. Батько був нагороджений золотою медаллю, закінчив школу. Бабушка закінчила школу срібною медаллю. І внучка, і доця підтвердила їх. Рід прекрасний, так держати і продовжувати, тому що Україні потрібні толкові, працьовиті, а праця проявляється в настирливості, в здобутті знань. У Валерії дійсно є з кого брати приклад. І в неї в житті все вдасться, адже має гарну підтримку рідних та характерну рису – наполегливість у досягненні мети.
Танцювальний колектив «Санрайз» повернувся з черговими перемогами. Цього разу це вже перемоги на міжнародному фестивалі в місті Скадовс. Друга та третя премія для маленьких зірочок – це вагомий результат. Ми приїхали з міста Скадовська. Це був міжнародний фестиваль іскусств «Зіркові хвилі талантів». Мы привезли в Любашовку две премии, вторую и третью. Конечно, хотелось бы и лучше, но над этим мы будем в дальнейшем работать. Но это очень большой шаг, тем более, что в нашей коллекции уже есть все украинские фестивали, а это международный. Детки впервые, некоторые у нас выходили впервые на сцену, это был их дебют уже на международном фестивале. И вторая и третья премия – это уже какой-то такой, ну не знаю, большой шаг. Свято зустрічі влаштували для дівчаток наші джентльмени – вихованці футбольного клубу «Юність». Гарні слова привітань, чудові троянди та навіть оркестр. Все готували з любов'ю разом із батьками. Адже, як розповідають, це спільна перемога. Сьогодні наші футболісти, всі батьківський комітет вирішили підтримати наших дівчаток. Ми, як одна така велика команда, вони нас підтримують завжди. Ми їх тепер будемо підтримувати. Ми зустрічаємо з фестивалю, вони победители. І тому для них ці цвіти, шарики, поздравлення і все остальное. Ми дуже їх любимо. Дуже приємно, що нас зустрітили в школі друзі, футболісти, і я не можу передати свої відчуття, і дуже класно, мені все сподобалось. Ця перемога в нас вже не перша, тому що ми вже вигравали у Львові, на фестивалі, в Одесі. І маємо ще багато-багато куди їхати. І надіємося, що будемо приїжджати з перемогами. Я спочатку боялася, коли виступала. І я бачила, що малі діти, які танцювали перший танець в своєму житті, поїхали в далеку подорож, вони не боялися, вони вірили, що вони виграють. І ми, правда, ми виграли. Наші мрії збулися. Емоції та враження у дітей неймовірні. Всі хотіли розповісти, поділитись відчуттями. І добре, що діти відчувають підтримку, відчувають задоволення від своєї роботи та відчувають визнання, адже в їх маленькому віці це неабиякий стимул. Вони їхали додому, уставши, і думали, їх зустрітять бабушки, дідушки, папи, а тут оркестр. В общем, дуже приємно. Ми благодарні взагалі всім, хто нас підтримував, всім, хто за нас переживав. Потому что действительно поддержка – это очень важно. Это очень важно, что знать, что наши дети из села нужны, что они нужны, востребованы и что за них переживают. На фестивалі танцювальний колектив представив 4 композиції. Так як це був міжнародний фестиваль, то постановки відображали танці різних народів. Але найбільший фурор, як розповідають учасники, на фестивалі справив танець «Це моя Україна». Танец, который мы все очень любим, под названием «Це моя Україна». Единственные, кто выставляли танец на таком уровне, такой украинский танец, действительно отметили. Не секрет, що участь у подібних фестивалях сьогодні коштує недешево. Більшість витрат падає на плечі батьків, але що не зробиш заради своїх найрідніших діточок. Та цього року успіхи дівчаток не залишили байдужими і районне керівництво. Як розповіла керівник, кошти на поїздку були виділені із районного бюджету. Очень много людей, которые откликнулись на нашу просьбу помочь нам в этой поездке. Первые, кто, конечно же, это родители, которые поддержали меня и поддержали своих детей. И самое, кто активно приняло участие в нашей поездке, это глава нашей администрации Татьяна Анатольевна Скопровская. Большое ей спасибо за поддержку. И, конечно же, в стороне не остались фермера, которые нам помогли финансово, потому что сейчас, конечно же, это дороговато. Дети отдохнули на море, все шикарно, все настолько, столько много эмоций у детей, что пока, наверное, они еще не понимают, откуда они приехали.